Заробити на Зеленському. Зображення чину президента – нині спосіб вторгувати гроші. Фотографії з ним продають у інтернеті. Оригінал коштуватиме 200 гривень. А ще матрьошки, газети і навіть його передвиборчі програми. Останній тренд – бюст лідера «Слуг народу». Сам Зеленський просив не робити з нього ідола і навіть фото не вішати в кабінетах урядників. Та чи дослухалися до цих слів у його офісі, пішла дізнаватися Олена Лунькова. Праворуч – Трамп, ліворуч – Макрон. У центрі – бестселер Зеленський. Тут сердитий Порошенко, Тимошенко, Ющенко. 600 гривень. А маленько? Маленько – 400. Щоб дізнатися настрої українців, навіть соціологи не потрібні. Кажуть, на Андріївському узвозі народ голосує гривнею. А з Порошенко були у вас такі штуки? Ні, не було. А чого? І з Януковичем не було. А чого тільки Зеленський? Бо люди не сприймали тих людей. Перед тим був ще Ющенко. Ющенка купували. Заробляти на рейтингу президента кинулись і прості українці. Хто що познаходив удома, тепер продає через інтернет. Ось спритна родина з Кривого Рогу має ексклюзивну світлину за 100 гривень. І нашли рицарі, фотографію нашли, Вовочка, вони куди там ходили, ніхто там подарив, ще коли виступав Вовочка. Я в інтернеті от лазила, іменно такого не знайшла. Найдорожчий лот – автограф. А це настоящий? Естественно. А ціна – це 3800, це вже все, да? Торгуватися можна? 3500, 3300. Ну, мінімально – це 3000, це мінімально. І зі свіжого? Передвиборча програма Володимира Зеленського «Перший тур» – це ж ви продаєте? Да. А що там? Розкажіть, будь ласка, бо погано видно зображення. Поміняйте фаша, пане. Ну, я і сам знімав, тому що це. Я був наблюдателем на першому турі. Ну, скільки ви дасте за цей поберет? Гривень 20. Ви які ви смішні люди. 200? Це хіба не задорого? Ну, задорого не боїть. Зиманя навіть змусила ось цю майстриню тату з Вінниці змінити професію. А з недавніх пор я ще й скульптор. І от моя нова робота. Узнаєте? Да, це бюст нашого президента Володимира Зеленського. Чому сучасне покоління взялося до атрибутів минулого, дівчина пояснює так. Да тому, що він один із нас. І, наконець, тому, що він сучасний, класний, чоловік. Як до такої народної любови ставиться сам Зеленський, нам невідомо. Хоча що на інавгурації просив без раболіпства. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Нині перевіряємо, чи дотримуються цих правил в самому офісі президента. Та у кабінетах, що нам показали, над столами лише цвяхи. Я не знаю, що там висіло, можливо, там висів портрет президента, але, власне, зараз в жодному кабінеті, куди б ви не зайшли, немає портретів президента. Речниця президента розповідає, як у інавгураційній промові з'явилось прохання чіпляти фотографії своїх дітей, а не його. Після виборів і перед інавгурацією до адміністрації президента, тоді ще адміністрації, зверталася якась організація з проханням надати фотографії Володимира Зеленського в хорошій якості, щоб поширити по школах. І їм було відмовлено, офіційна відмова. І, власне, через те Володимир Зеленський наголосив, давайте не робити ідола з президента. Показуємо Юлії, що з президента зробила майстриня з Вінниці. Ну, дивіться, що я можу сказати. По-перше, насправді дівчина дуже талановита, але, на жаль, я не бачу дуже багато подібності. Люди можуть в особистому порядку робити, що хочуть. Але ви собі поставили такий бюст? А, ні, я би не поставила. А це бюстом Зеленського тішиться Максим Ткаченко. Власне, компанія, яка розробляла бренд за команди. Вам подобається? Серйозно? А вам нет? Мне больше нравится то, что скульптор говорит и как бы вообще в целом мне сама... Мне просто бюст попахивает совком неким. Ну да, согласен. Но мне кажется, что ему это точно не понравилось бы. Вы первые, кого мы нашли портрет Зеленского. Это как? Он уже просил не вешать. Ну это, во-первых, не портрет. Это картина Владимира Зеленського, лідера студії «Квартал 95». Погоджується, продукція з політичною символікою чи не найпопулярніша, адже її не тільки продають, а вже і підробляють, хоча вона офіційно запатентована. Бренд от Зеленського, як президента, ну, наверное, дуже складно буде прослідити авторські права цього бренда, да? Мені здається, всі бажаючі, хто хоче, будуть диким образом, ну,
вы понимаете, о чем я, да, несанкционированным, скажем так, использовать его и печатать очень много разной продукции. А то, что касается вот именно Z-команда, я думаю, что здесь, конечно же, наши юристы будут следить за тем, чтобы он использовался, ну, официально и санкционированно. Скільки триватиметься мода, покаже вже новий політичний сезон і Андріївський узвіз. Олена Лунькова, Євген Зозуля і Олександр Чесноков. Програма «Вікна СТБ».